Зараз 13 година 16 хвилин. Наш черговий гість – Роман Сказків, Сполучені Штати Америки. Я так кажу, бо ви громадянин Сполучених Штатів Америки, пане Сказків, так? Так. Ви є підприємець, письменник, економіст. Я не знаю, тому що недавно познайомився з вами, чого у вас більше підприємництва чи письменництва. Може, ви письменник, який заробляє підприємництвом, може, підприємець, який хоче реалізувати себе у письменництві. Але як би це не було, ви 2 роки у Львові вже, і нам дуже цікаво ваше бачення української ситуації, от тієї кризи, в якій ми зараз перебуваємо. І, можливо, ви дасте якісь поради з вашого погляду, хоча, звичайно, з Америки легше дивитися на інший світ, ніж всередині в Україні. Як нам побудувати своє майбутнє? На що більше звернути увагу? Можливо, не стільки в ближчому часі, як стратегічно. Ну, мені здається, що протести дуже добре, і багато українців взагалі дуже добре розуміють, що вони проти, а не розуміють, що вони за. То вони так згублені і шукають кращого господаря від Європи, від України, від Росії шукають господаря. Я би звертав увагу українцям на ідеї про самоврядування. Колись тут було Магдебурзьке право, коли кожне місто, всі їхні справи були внутрішні. І мені здається, що самоврядування – це єдина річ, яка обмежує корупцію. Коли є конкуренція, коли львівська міліція є одна, тернопільська – друга, Івано-Франківська – третя, коли суди є окремі, школи є окремі, тоді люди будуть самі, ну, можна сказати, голосувати ногами. Вони втікнуть від скорумпованих районів до кращих. То моя головна рада – це децентралізація і самоврядування. А після того право себе захищати, охороняти своє майно, сім'ю, підприємство. І третя ідея – це конкурентні валюти, а це трошки глибока тема. Так, ви є прихильником вільних грошей, щоб всілякі так. гроші могли між собою конкурувати, і щоб держава не примушувала використовувати якісь гроші пріоритетно і змушувала тільки до цього, так? У нас одна з проблем в Україні, пане Сказків, це взаємини народу і олігархів. Навіть час буцімто революції, там, чи народного повстання, чи як би не називали ці протестні акції, багато хто каже, що треба домовитись з олігархами для того, щоб вирішити наші проблеми. А як в Америці з олігархами домовляється народ? Як цю проблему там вирішують? Бо як у нас домовитись, я не знаю. І, по-моєму, це майже неможливо. Постійно йде така розмова, але мені здається, що ця розмова, звичайно, йде не про важливих олігархів. Воно йде про таких дрібних місцевих олігархів. Найбільш шкідливі олігархи – це є центральний банк, який примушує людей до доларів. Це найбільш шкідливо, і люди мало, і газети мало про на цю тему пишуть, люди мало про це звертають увагу. Найгірша монополія – це монополія грошей. Олігархи, які займаються, видобляють від землі там на заході шахтарі, не знаю, може це проблема, тому що вони мають скорумпований вплив на суспільство. Але як маємо право себе захищати, як маємо право самі самоврядування, як маємо право вибирати наші гроші, то вони це не є проблема. Є така ідея, що країна, де є багато ресурсів, це дуже часто не є багата країна, бо через ті ресурси створюються олігархи. То часом ресурси в країні шкодять більше, ніж допомагають. Тобто, коли ми позбудемося свого чорнозему, своїх природних копалин і таке інше, тоді ми почнемо вже працювати і мислити як японці, і нам стане легше. А в українців є трохи жаль до світової спільноти, до головних геополітичних гравців, до Сполучених Штатів Америки, до ЄС, до Росії також, я також їх покладу, і до Китаю так само. Що вони не застосовують, я перепрошую за те, що Китай поклав в один ряд, ну але це як сильні гравці, незалежно від їхніх політичних систем, їхніх ідеологій, що вони не застосовують економічних санкцій щодо наших олігархів, які буцімто, нібито мали би вплинути на Януковича, на його сім'ю.
Ви самі прихильник таких санкцій чи ні? Яких санкцій? Санкцій стосовно олігархів, щоб заблокувати їхні гроші, українських олігархів гроші в світі, і тоді вони змушені будуть погоджуватись на політичні зміни. Ну, ці олігархи, вони хоч щось корисне роблять для світу. Нам треба опалення. Як вони це чесно дістали, то нехай вони самі володіють, як хочуть, їхніми грошима. Торгівля є дуже важна, і я дуже рідко думаю, що треба обмежити торгівлю. Єдине, що треба зробити, є не треба цих олігархів знищити, треба тільки, щоб вони шанували наші права власності, щоб вони не грабували інших підприємців. Це єдине, що треба зробити. Ну, олігархи в Україні, вони дуже шанують своє право власності. Своє так, так, але... вони шанують його на багато мільярдів, а от право власності інших громадян і держави, мабуть, не настільки. Ще одне, дуже непросте запитання, я не знаю, як ви на нього будете відповідати, це якби воля цілковито ваша, і про це зайве казати, але коли був такий момент гострий в конфлікті в Україні, тоді говорили про те, що десь в Крим, на схід України можуть бути десантовані російські війська, а дехто висловлював надію, що десь, можливо, на Заході чи в Центральній Україні можуть з'явитися війська НАТО чи Сполучених Штатів Америки. Таке навіть гіпотетично ви собі могли уявити такий варіант чи ні? Оце би було страшне. Але я думаю, що шанси є дуже... дуже малі. Є мирні приклади, та як розлучення, наприклад, Чехія, Словаччина, вони мирно розійшлися. То як це би було потрібно, не знаю, чи потрібно, чи ні, але як би було потрібно, я думаю, є багато мирних способів це зробити. Ми не говоримо про федералізацію, ми не говоримо про сепаратизм. Я говорю про федералізацію. Ви говорите, так? А, ви що, прихильник українського вибору Віктора Медведчука? Як це так? Громадянин Сполучених Штатів і працює майже на Росії. Ну, я люблю жартувати, що я втік до України за ту саму причину, як і мої батьки і дід втікнув до Америки. Це втікати від большевиків. А така основна причина. Тобто, може, я вас правильно зрозумів, що є різні рівні федералізації. Є рівень федералізації – це Федеративної Республіки Німеччини, так, Федеративної Республіки Бразилії, яка також молода економіка. Швейцарія, це прекрасний приклад. Так, і це все одно дуже дрібна країна, але там уряд дуже розділений. Так, але є сумні приклади. Російська Федерація також федеративна. Але ж як... Але всі органи в Росії дуже централізовані, як я розумію. Там. Тобто десь, можливо, в Україні ми більше покладаємо надію на те, як ми щось назвемо, а не як це буде насправді функціонувати, чим воно буде. Так, то дивіться на суди, чи суди є, чи суди керують місцеві, чи обласні, чи державно дивиться, чи міліція муніципальна, чи централізована, дивиться, чи школи муніципальні, чи на це дивіться, не на назву. Ну, для того, щоб у нас розвивати таке територіальне самоврядування активно, ну, треба дуже змінювати законодавство. Тому що у нас же пірамідально побудована держава. Так. Щоб все збирати догори, і щоб згори великий фараон керував, що кому віддати назад, і вділив пайку, так? Ну, звичайно, при такому варіанті розвитку України мало шансів на щось добре. Про що вас запитують ваші колеги-американці, коли телефонують сюди? І не тільки ті, хто українського походження, а ті, хто там іспанського походження, ірландського, німецького, взагалі корінні американці. Що їх цікавить? Але скажіть на правду, так як воно є, не робіть нам комплімент. Вони питають, чи я живий, чи один друг з Німеччини пропонував, як треба втікнути, можеш до мене в Франкфурті тут переночувати, скільки хочеш, то вони бачать, ну, новини все покажуть саме найгірше. То вони думають, що тут вже повна війна, але я їм кажу, що навіть на Хрещатику там ніякі магазини не є грабовані, там нічого не розбите, це так дуже, ну, були вбиті люди, це дуже шкода, але це ще дуже далеко від війни, це ще мирне. Війна – це страшне слово. Давайте налякаємо тих, хто, можливо, колись в Україні бачив силовий варіант, як можливий для вирішення ситуації. Ви були скільки років в Іраку, як військовослужбовець?
Я був в американській армії, 6 років в армії, десь 9 місяців в Іраку. 9 місяців так. в Іраку. Те, що називають громадянською війною, чи якимись заворушенням масовими, чи ще якимись військовими діями, наскільки воно страшне в Іраку було вам, бачене вами? Я думаю, все віддалека є більш страшно, ніж відблизько. Одна моя праця в Іраку, це було зустрічати кожного тижня з місцевою радою. І вони і мені дали трошки грошей, то я їх направляв, їхні системи енергії, системи іригації. То ви там таке... якраз територіальне самоврядування? Ну, я був з десантниками, але це не була моя головна робота, але була така потреба. То віддалеку це так, як українські новини про Україну в Америці, віддалеку вони, здається, дуже страшні. Там єдине, що показують, це вогонь і новини про вбитих людей, але близько це не є аж так страшно, так само я би сказав в Іраку. Але я би, часом молоді американські мені питають, чи вони повинні піти до армії. Я кажу їм, що як хочеш товариство, оплату, пригоди, то піди до армії. А як хочете бути патріотами, то краще станути підприємцями, бо ці війни нікому нічого не допомагають. Не допомагають. Ви не є прихильником розвитку України з тяжінням до Сполучених Штатів Америки, ЄС, Росії чи якогось іншого геополітичного центру. Ви вважаєте, що Україні треба рухатися своїм шляхом, якби без володарів, так? А скільки на це часу треба? Наскільки часу? Ну, здається, який рівень хочете досягнути. Українці дивляться на приклади до Західної Європи, але є ще кращі приклади. Є Сингапур. 50 років тому Сингапур було джунгля, маленький острів, там нічого не було. Є Дубай, це було 50 років тому пустеля, там нічого не було. Але і в Сингапурі, і в Дубаї вони зробили дуже вигідне місце для підприємців. Вони там майже взагалі нема податків, майже взагалі нема бюрократи. І є дуже сильне право власності. То за два покоління ці два міста стали між найкращими містами в світі, в цілому світі. Треба більш орієнтуватися на таких прикладів. Тобто ви пропонуєте відкласти в бік ідеологію, а взяти курс на економіку, на підприємництво. І створивши майже ідеальні умови в Україні, ми тоді будемо залучати інвестиції, так? Це велика брехня, коли люди кажуть, чи журналісти пишуть, що Україна торгує з Росією, чи Україна торгує з Америкою. Країни не торгують, підприємці торгують. І там, де є можливості, там, де є сильне право власності, підприємці прийдуть. Це не залежить від політиків, це залежить від підприємців. Так, нам важливо, щоб прийшли підприємці ті, що малий і середній бізнес, а щоб це не були тільки ті підприємці, які творять і утримують монополії. Тому що монопольність в українській економіці, на жаль, вже досягла, не знаю яких, неймовірних результатів. І в цьому велика проблема. Та нафто закрите, ринок мобільних телефонів закритий, вони намагаються закрити ринок землі, то в тим є проблеми. Але як є самоврядування, як люди мають право себе захищати, то я думаю, це не буде велика проблема. Тільки як люди не мають право себе захищати проти хуліганів, як все є централізовано, тоді буде корупція. І це неважливо, хто ми поставимо як президент. Дуже дякую вам. Роман Скасків, Сполучені Штати Америки, підприємець, письменник, економіст, за участь у нашій тестовій трансляції громадського інтернет-телебачення Львівського прес-клубу.